Всім привіт, ви дивитесь Weekend Express, ефірі рубрика «Автопаті». І вже втретє за останній рік знову відкривається нічний клуб «Під стоп». Давайте дізнаємося, чим він буде відрізнятися від того, що тут було раніше. Хлопці, я так розумію, що ви, саме ви, якимось чином причетні до того, що відбувається сьогодні у підстопі. Що це воно? Подожди. Сьогодні, от, в эту п'ятницю, вже відбувається довгожданное нами відкриття нового підстопа, нового формату, що, в принципі, ми приглашаємо кожну п'ятницю, суботу на технодвіження, яке буде відбуватися, опять-таки, от в этом здании, в этих стенах нам родные. Кожного місяця підстоп відкривається. В чому прикол? На самом деле открывали другие ребята. Мы даже не знаем, что здесь, но здесь людей не было. И чем цей формат, по сути, буде відрізнятися від того формату, що тут був, наприклад, рік тому, коли ти тут, Артем, працював диск-жокеєм? Формат будет, в принципе, тот же самый, немножечко мы поменяем стилистику по музыке. Если акцент стоял конкретно на техно-музыке, то мы немножечко будем внедрять звучание тэч-хауса. То есть музыка будет немножечко мягче, чем она была до этого. Вот. Ну и стандартно будем привозить два раза в месяц каких-то знаменитых диджакеев, так что, я думаю, скучно по-любому никому не будет. Сколько вы распочали сегодня? Диджей Скобер, город Донецк, это саунд-продюсер, человек, который сам пишет музыку, и вот довольно-таки очень хорошо известен в своих кругах. Сегодня, как в принципе обычно, я играю свои авторские треки и ремиксы, поэтому, как бы, я думаю, может быть, это меня отличает как-то. Сьогодні всі по черзі приходять привітати хлопців із відкриттям клубу. Много людей, що радує, хороша музика, спеціальний гость диджей Скобер. Вечеринка дуже хороша, дуже правильно спланована, дуже здорова, дуже весело і цікаво. Чим відрізняється? Нету мене. Чим відрізняється? Нету тих резидентів і нету вже, на той музиці, нет тих гостей, які привозили ми. Ну, все равно все хорошо. Я думаю, в декабре мы очень всех удивим. Есть план, уже ведутся переговоры, поэтому, ну, все услышат, если все получится. Так что... Вы сами вы плануете играть у клубе? Конечно, мы играем, мы заманиваем людей нашей хорошей музыкой. Чи все, чи вже диджейской карьере стоп, буду я... Нет, надо все это понемногу соединять в единое. То есть мы, как ты сказал, промоутеры будем этого клуба и диджаки, будем все эти сами заниматься. То есть не будет диджаки, а как бы мы изначально планировали открыть, чтобы люди шли на нас. А уже потом будем развивать диджаки, привозить. То есть пока мы делаем ставку сами на себя. Из моих студенческих лет это, наверное, студвесна. Это самое яркое событие в жизни любого студента. Життя в общежитии и гулянки. Більше за все подобається те, що можна відпочивати так, як хочеш. То, що я заочник. А на першому курсі мені запомнилась дівчинка з п'ятого курсу. Ну а так, звісно, студвесни, весна. Алло, ми ще таланти на перший курс. Ну і, звісно ж, наші преподаватели. Нові враження від нових знань. Горка. Це супер праздник, це жесть. Автопаті триває Weekend Express, і нам саме час повертатись до студії.